челлендж. Пятюня челлендж. Пять, дай-то. Теперь бабусею будем проти них. Проти них то хто? А ми то хто? Ви, п'ятюнька. А ми суперфлеш. Сьогодні ми граємо. А як команди будуть називатись? Один учасник команди витягає папірчик, не показує, що там намальовано, а другий має вгадати, що там намальовано. Добре, якщо Мартуся малює, значить я маю вгадувати, то це, якщо Богданчик малює, то баба. Ну давайте придумаємо назву команди, як ваші команди будуть називатись. Права п'ятюня і ліва п'ятюня. На камінь-ножниці папір. Камінь-ножниці папір. Раз, два, три. Я. Ти не показуєш дяді, відкривай так, щоб він не бачив. Тепер Богданчик. Ой, давай, я собі йду. Бабуся закриває очі. Не смотри. Бабуся, не показуй. Показуй в камеру. Ня-ня-ня. А ну що там є? І поїхали. Хто перший відгадає, той отримує бал. Це кицька? Так. Один бал. Тепер чекаємо, поки бабуся відгадає. Бабуся, чим пошвидше? Робот? Ні. А що? Я не можу зрозуміти. Та баба, тут треба на всю силу. Жук? Говорити. Ні. А що? Ну, давай. Баба, як то ж... Це ж легко. Скільки має ніжок? Підкажіть мені. Скільки він має ніжок? А-а-а. Ось мені. Баба, скільки він ноги має? Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Скільки то? Ось мені. Так то ж треба, є одна така кумаха, яка має 8 ніжок. І це дворига, між прочим. Це не буде довго піднімати. Я не знаю. Це насікомо. Давай довго. Це не насікомо, це тварина. Я не можу розуміти. Павук! Павук! Давай. Ось мені все, я павук не відгадала. Ну ви, баба, даєте. Все, нам один бал, а ви свій папірчик викидаєте. 1-0. Один папірчик. Тепер бабуся і дядя тягнуть паперчики, а Мартуся з Богданчиком відгадують. Так, Марта, ховай. Закривайте очки. У мене отак. Так. Я не знаю, як я відмалюю, звісно. Мені треба такий кружочок якийсь. Отакий от. Баба, так пальцями! Так, і покажу, що пальцями. Пальцями! А тепер отак. Дивись, у мене. Що в мене? Собачка покрутилась. Усе один. Богданчик перший відгадав. Так. Давайте партию тягнеш. Богданчик, показуй. Давай, я не знаю, хто намалював. Придумай, креатив. О, пальці підставляй.
підставляй пальці. Ось тільки пальці по кругу підставляй і малюй, якщо тобі щось треба. Що це таке? Це тварина? Це змія! Так, ми бачимо, бібі! Все, в нас іде! Корова! Корова! Корова вгадала? Корова! Але ми бачимо, в нас два! Велика корова, така як у нас. Так. Грото. Все, але ми перші додали. Я спочатку думав, Мартуся, що то гіпноз якийсь. Але думаю, гіпноз твариною не може бути. Все, я думаю, що то, я думаю, що дартс. Два, все. Ви... Так, тепер наша чарга. Два, один. Листочки на бік, наша чарга. Потихо, так. Ви, так, Мартуся, закривай цей. Очі. Це буде для мене складно. Ведмедик! Я не знаю, я навіть не почну малювати. Мені треба щось тонше. Ведмедик! Ведмідь! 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 Ведмідь вже вгадав. Два-два. Це капець, я навіть не встиг намалювати. Ой, що це вже може бути? У нас 20 балів. Це може бути. 20 балів? А вже 21. Але я п'ятюнькою малював. А тут у нас 20. Так, о. 1. 20. Що це ще ми... Сорока! Ні-ні-ні-ні-ні. Сашка! Ні-ні. Дубчик, той, що стукає в дерево. Я! Дятел! Ні. Той, що стукає в дерево. Ти хоч в кому? Який зьобок є. Хвіст донизу. Що таке? Що то похоже на... На що? На черпаху якусь? Зьобику. Ні, то таке... То таке огромне в ньому. То стрелус? Що то хоче? Ти! Може це ворона? Ворона з ногами? Допомагайте Мартусі. Чого в ньому? Я думала зьобик такий. Такий цей. Це попугай? Ні, це не ніс. Це не... Все-таки він може тут так. Що це таке? Трошки мені. А, тут ще вуха мають бути. Де вони можуть бути? Та що це таке взагалі? Якась тваринка. Да. Дядя, що це? Словки якийсь. Це слон. Що? По в ньому холод, ти не бачиш. Хоп. Я від мізинця відмальовував, зато він такий дивний. Це слоник, Мартуся. Який слон? Має отакий от квіст. Отакий от тулуб. І що це за вуха? Що це? Що це за каракатіса? Це в нього таке вухо з тої сторони. Вуха вже отакі от слоні. Отакі. О, бачиш, що тобі треба було, щоб слон попадав. Так, я не дивлюсь. Бабуся, закривайте очі. Це дуже мені подобається, бо я дуже... Богданчик, покажи, що тобі подобається. Покажи на камеру! Ану, давай. Так, о, нічого собі. О, що то з такими вушками? Це риба! Так! Зайчик з вушками я зразу. Ми перші. Ні, а я ми перші. З вушками зайчик. Мама, правда ми перші? Це зразу. Ну, бабуся говорила зайчик, але Богданчик не відреагував. Бабуся казала. Я відреагувала, що вона казала. Так, я зрозуміла. Ну, нехай буде тут нічия, вона одночасно сказала. Добре, а попередній який рахунок був? Так, якраз. А попередній який рахунок був? Ну, ніхто не вгадав. Ні, попередній раз змію я вгадав перший. Так, а бабуся корову вгадала. Коротше, нічия. Перший раз... Перший хто? Я перший раз виграв. Тоді Богданчик виграв, було 1-1. Потім тоді я змію вгадав, було 2-1. А тоді вони перемогли, бо Мартуся слона не вгадала, а мама, баба вгадала. І тепер нічия. То тоді що, порівну виходить? Порівну, нічия. Нічия, тоді давайте п'ятюні. Нічия, бо в нас вже закінчились листочки, в нас вже немає нічого. П'ятюні. П'ятюні, давай п'ятюні. П'ятюньки, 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 п'ятюньки. І що? Ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал. І всім па-па-па-па. Всім п'ятака.